Біля входу до гуртожитку, поруч з місцем події, мама дитини Яна. Хлопчика звати Матвій, йому 2 роки. Говорить, її не було вдома. За сином наглядала бабуся та її молодший брат. За словами брата, вони спали, тому що мама з нічної зміни. Їй треба було відпочити. Стосовно брата, не знаю, що з ним. Він потягнувся за чимось, річ впала, і він за нею. Я телефонувала до швидкої. Там говорять, 40% вижити, щось у голові. Сусіди родини говорити про події відмовляються. Ця жінка розповідає, її діти гралися з Матвієм на одному майданчику. Зимою перший раз не познайомилися, вона у мене. Ми з нею зимою вперше познайомились. Вона в мене цигарку попросила. Говорила, що жила сама. Є в неї чи мама, чи бабуся, яка з ними нібито жила. Ну вони такі, малозабезпечені. Ми завжди приходили, то я дитині сок візьму чи соломку. Хлопчик маленький, худенький, ще навіть, мені здається, не розмовляє. Дитину забрала швидка до комунального некомерційного підприємства «Миколаївська обласна дитяча клінічна лікарня» і доставили до закладу об 11:10. Наразі її стан важкий, говорить головний лікар Олександр Пліткін. Доставлен одразу у реанімаційне відділення в стані клінічної смерті. Благодаря зусиллям лікарів, всі вітальні функції у дитини встановлені, але дитина продовжує знаходитися в вкрай важкому стані з тяжкою черепно-мозковою травмою. Дитині продовжується оказувати невідкладна допомога. Дитина знаходиться на штучної вентиляції легень та обстежується. Речниця Нацполіції Миколаївської області Аліна Різун говорить, наразі тривають слідчі дії. Правову кваліфікацію справі ще не надали. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.